Ужгородський піаніст став лауреатом другої премії міжнародного конкурсу «Шерцо». Студент третього курсу Ужгородського музичного коледжу імені Задра. Олександр Лучков став лауреатом другої премії міжнародного конкурсу піаністів, який відбувся в місті Тель-Авів, Ізраїль. Повідомляє департамент культури, національностей та релігій Закарпатської ова до складу журі входили всесвітньо відомі піаністи, лауреати конкурсів, професори музичних академій, засновники арт-директори міжнародних фортепіанних конкурсів. Це Іштван Секелі. Асав Зохар, Яніна Кудлік, Аріель Коен на гала концерті Олександр виконав твір поема, тим самим пропагуючи твори українських композиторів на світовому рівні.